Я радий вітати сьогодні в Україні главу уряду Ірландії, країни, яка дуже енергійно захищає міжнародний порядок, заснований на правилах. Хоч Ірландія є нейтральною країною, але ця нейтральність не означає байдужість. Це дуже важливо. Важливо, що я дуже вдячний пану Тішуку, що він розпочав зі своєю командою цей візит з Мощуна, Ірпінь. Також ви були в Бучі, Романківський міст. Високо це цінуємо і самі своїми очима бачили наслідки війни, наслідки агресії Російської Федерації. Я передусім хотів би подякувати вам і всьому народу Ірландії за прихисток для наших людей у вашій державі. Це відчутний крок моральної підтримки нашого народу. Ірландія прихистила 86 тисяч українців, надала їм допомогу житлом, надала допомогу з фінансами, доступом до освіти і медицини. І це дуже важливо. Сьогодні я поінформував пана Тішка про нещодавні російські терористичні удари по Україні, по наших містах. Зокрема, Одеса. Росія цілеспрямовано б'є по цивільній інфраструктурі, по житловим районам, по нашим портам. Власне, цієї ночі російські ракети були спрямовані проти української портової інфраструктури, яка задіяна у продовольчому експорті української агропродукції. І такі удари російських терористів не лише по нашій країні, а по глобальній стабільності. Надзвичайно важливо, щоб кожна країна світу, яка прагне миру, прагне захисту нормального життя на всіх континентах, чітко і недвозначно засуджувала російський терор, брала участь в спільних зусиллях для саме подолання агресії. Власне, так, як, зокрема, Ірландія бере участь в таких спільних зусиллях. Наші перемовини сьогодні були предметними для обох наших країн. Перше – безпекова і політична взаємодія. Ми обговорили наші спільні кроки, які могли би посилити Україну в захисті від агресії Росії. Ірландія вже надала нам нелетальну допомогу на понад 170 мільйонів євро. Дуже дякую, пане Тішку. Активно включилася у процес розмінування. Це також один з наших сьогоднішніх пріоритетів. Друге – формула миру. Вдячний Ірландії за підтримку формули. Ірландія вже допомагає реалізувати конкретні пункти формули. Зокрема, це стосується пункту про справедливість, тобто притягнення до відповідальності усіх винних в злочинах війни та політичних військових керівників Росії за саму агресію. Ірландія є учасницею міжнародної коаліції зі створення спецтрибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Обговорили і тематику створення абсолютно справедливого компенсаційного механізму для того, щоб спрямувати активи агресора для компенсації шкоди від агресії. Сьогодні я запропонував пану Тішку приєднатися також до наших зусиль з підготовки глобального саміту миру. Третє, я вдячний Ірландії за підтримку України на шляху європейської інтеграції. Ми розраховуємо надалі разом працювати над вирішенням відповідних питань та над прискоренням процедур. Вже цього року дуже важливо розпочати переговори щодо майбутнього членства України в Європейському Союзі. Це буде правильний сигнал справжньої міцності наших цінностей. Ми також обговорили наступний 12-й пакет санкцій ЄС проти Росії, пріоритети щодо посилення санкційного тиску на агресора. Насамперед, як позбавити Росії можливості продовжувати виробництво ракет, а також санкції проти ядерного сектору Росії, у тому числі персональні санкції проти представників керівництва Росатому. Четвертий пункт переговорів сьогодні – це тема відбудови України та економічної стійкості нашої держави. Я поінформував пана Тішука про основні напрямки українського відновлення і трансформації нашої держави для наших країн та для наших компаній обох сторін України та Ірландії. Точно є значний простір економічної взаємодії. Є приклад, ми сьогодні його підіймали, вже маємо. І він позитивний приватної компанії ірландської Kingspan, яка планує реалізувати інвестиційний проєкт на 280 мільйонів євро в Україні у сфері виробництва енергоефективних будівельних матеріалів.
Саме такі приклади співпраці нам потрібні. Ми також обговорили можливість долучення Ірландії до патронату над певним містечком, регіоном України. І п'яте, звичайно, одне з ключових питань зараз – продовольча безпека. Ірландія підтримала Чорноморську зернову ініціативу, нашу гуманітарну ініціативу «Зерно з України», як реально допомогла країнам Африки, які найбільш критично залежить від імпорту агропромислового продовольства. Ми маємо разом зробити все можливе, щоб глобальний продовольчий ринок залишився стабільним, попри очевидні намагання Росії спровокувати нові кризи та використати як зброю голод і дестабілізацію в світі. Світ точно сильніший, ніж будь-який російський агресор, і точно ми можемо, ми маємо разом з усіма в світі відновити нормальний глобальний порядок. Вдячні Ірландії, вдячні керівництву держави, людям Ірландії за допомогу. Слава Україні! Дуже дякую, пане президенте, за те, що ви сьогодні приймаєте мене в Україні. Дякую за ваше надзвичайне лідерство, яке ви демонструєте протягом останніх кількох років. Сюди я прибув від імені ірландського народу для того, щоб висловити солідарність з вами, урядом та народом України. Цього ранку перед нашою зустрічю я власне побачив ті наслідки російських дій, бачив Бучу, бачив селище Мощун, Ірпінь в Бучі. Я почув про те, як цивільних вбивали в домівках, на вулицях в Ірпіні. Я побачив Романівський міст, там, де росіяни бомбардували цивільних. Після того я завітав до селища Мощун, де 80% домівок були знищені російським вторгненням. Звичайно, ми пам'ятаємо всіх тих, хто загинув за Україну з моменту вторгнення Росії ще в 2014 році. Можливо, Росія думає, що вона зможе подолати рішучість українського народу, але з огляду на те, як ви б'єтеся протягом останніх 2 років і в минулому, вони цього не зможуть досягти. І я зараз бачу, що Росія не зможе перемогти, і їй не можна дозволити допомогти, адже це 21 століття. І та ідея, що національні кордони можна змінювати насиллям, чи те, що можна змінювати демократично обрані уряди насиллям чи силою, вона не має існувати. Щоб жодна інша країна потім не стала об'єктом атаки. Якщо Росія вважає, що атака цивільних чи інфраструктури відверне допомогу партнерів, вона помиляється. Володимире, ми будемо допомагати Україні стільки, скільки це буде потрібно. Україна переможе, Україна відновиться і відбудується. Сьогодні я засвідчив президенту Зеленському, що ми будемо продовжувати надавати фінансову, практичну та політичну допомогу. Ми виділяємо ще 5 мільйонів на гуманітарну допомогу, на іще 2 мільйони через ООН. Ми також дивимося на майбутнє, на процес відбудови, і ми будемо надавати політичну, практичну та дипломатичну допомогу Україні для реалізації її цілей, а також для реалізації мирного плану. Я вірю, що Україна має бути членом Європейського Союзу, адже Європа – то і ваша домівка. Через певні обставини ми змогли доєднатися до ЄС в 70-х роках, але це має бути майбутнє для України в наступних роках. І вже було зазначено, що ви досягли чималого прогресу на шляху до Європейського Союзу. Відтоді я буду відстоювати якомога швидше початок перемовин про вступ України до ЄС. І якщо будуть якісь питання, де ми можемо допомогти на цьому шляху, треба лише сказати. Зараз
понад 87 тисяч українців мешкають в Ірландії. Це приблизно 2% від нашого населення. Ірландці прийняли український народ в свої домівки, в свої серця. І тому, стоячи тут від імені ірландського народу, від імені українців, які зараз знаходяться в Ірландії, ми хотіли б ще раз засвідчити нашу безумовну солідарність з вами, а також українським народом, який є вільним і мужним. Дякую. Дякую, пане президенте. Ви бачили солідарність і ще заклики про допомогу. Чи щось ще може Ірландія зробити як незалежна країна, чи через Європейський Союз, і якими будуть тоді пріоритети для вас? І, пане Тішок, з огляду на от те, що ви побачили тут в Києві, чи 5 мільйонів, про які ви говорили, це, чи це достатньо, чи, можливо, буде щось більше? І чи піднімалося питання боєприпасів сьогодні у вашій розмові з президентом Зеленським? Я, в принципі, в своєму зверненні зараз підкреслив важливі пріоритети. Коли ми говоримо про розмінування, я би вам сказав, що це, чому я говорю, що один із пріоритетів, тому що у нас є виклики. І вони різні. Вони як і на полі бою для наших військових, які повинні пройти ці сотні замінованих кілометрів, а так само, як і виклик для нашого фермера, українського фермера, якого ми повинні захистити, бо є захист нашої економіки, а потім це захист безпеки не виникнення голоду в світі, а також це захист знов-таки ж наших військових, тому що заробітні плати, вони ж з наповненого бюджету видаються, і військовим не можуть наші партнери допомагати, це заборонено, ми допомагаємо, вся держава працює на те, щоб у військових була заробітна плата, і це дуже важливо. І коли ми говоримо про розмінування, ми повинні зрозуміти, якщо у нас запит з Міністерства економіки є на сьогодні біля 150, наприклад, тільки для агропромислового комплексу, біля 150 систем розмінування, то уявіть собі, ми говоримо це сьогодні з Ірландією, яка нам вже допомагає з двома системами. Ми говоримо зі Словакією, з Хорватією, а я особисто з ними говорю з Японією, з Канадою, ми на рівні лідерів. Це дуже складно. Розумієте, отримати такий об'єм. Тому збільшення розмінувальної техніки, це не іграшки, серйозні речі, збільшення – це буде велика допомога. Далі, коли ми говоримо, що Ірландія готова бути одним із лідерів такого напрямку трибунал. Це також складна, дуже складна історія, як ви знаєте, багато суперечливих ідей в світі, і включаючи наших партнерів, Європейський Союз, хтось хоче трибунал, хтось хоче спецтрибунал, хтось не хоче, хтось хоче балансувати, хтось боїться і пропонувати трибунал, тому що боїться, що згодом до нього можуть застосувати такий самий з пропозицією, такого самого механізму. І тому це дуже складно. І це немало, якщо б Ірландія нам допомогла більше з розмінуванням, більше з трибуналом. Це дуже допомогло. Третє, я вам скажу, що ми, як би там хто хотів або не хотів, ми будемо наближатися і тиснути, щоб об'єднання світу навколо саміту і навколо формули миру було більшим. І тут нам знадобляться відносини особисті країн з іншими державами, які ще не впевнені. Наприклад, я так, забігаючи наперед, на другій частині нашої зустрічі хотів підняти з паном Тішком це питання. Я знаю, що Ірландія багато інвестувала політики і бізнесу в африканський континент. І для нас дуже важливо, щоб країни, які мають гарні стосунки з африканським континентом, деякими державами, які балансують між нами і Росією сьогодні, щоб вони були на стороні правди. Я також хотів би запропонувати і попросити пана Тішока, щоб ми підняли цю тему. Вона важлива. Ну і сьогодні нам потрібно захистити наше небо. Ви бачите, що відбувається у нас. Нам не вистачає тих систем
потужних, щоб захистити наші міста. Я навіть не говорю про всі міста, хоча захищати треба всі, але ті міста, які сьогодні забезпечують нашим військовим, те, про що я вам сказав, забезпечують наші головні коридори, ті міста, в яких зосереджені наша стратегічна інфраструктура, наші ядерні об'єкти, наші, ну, про оборону не буду говорити, тому що це буде неправильно. А тому всі ці міста нам потрібно захистити сучасними ППО. У Ірландії немає таких систем ППО. Ірландія має і стосунки, і можливості, якщо буде воля, то і відповідні фінанси, щоб, об'єднавшись з іншими державами, запропонувати нам цю можливість. Нам потрібно більше ППО. Те, як ми бачимо нашу підтримку Україні, це зараз три сфери – фінансова, практична та політична допомога. Тож 5 мільйонів сьогодні – це на додаток до 100 мільйонів, які ми вже виділили, зокрема, до Європейського фонду, який використовується для закупівлі нелетальної допомоги. Також ми долучаємося до навчальної місії, ми будемо навчати українських військових у сфері розмінування, у сфері військової медицини. Ми також допомагаємо Україні у сфері інфраструктури. Ми надали певне обладнання для відновлення енергопостачання, а також обладнання для очистки води. Що стосується політичної підтримки, то тут ми дуже сильно підтримуємо Україну в Європейському Союзі, зокрема по санкціям проти Росії, проти Білорусі. Ми також підтримуємо те, що Україна отримала в свою чергу і статус кандидата, і щоб розпочалися перемовини про вступ до Європейського Союзу, і те, що сказав президент Зеленський, і те, що мене вразило дуже сильно, що це просування може істотно підвищити моральний стан військовослужбовців на полі бою, що вони знають, що вони б'ються за європейське майбутнє, що це є їх майбутнє. Також я буду говорити про це зі своїми колегами, що стосується відповідальності і встановлення трибуналу для подальшого переслідування правопорушників. То ми протягом останніх кількох зустрічей із лідерами латиноамериканських країн, карибських країн, я піднімав це питання, оскільки Ірландія не має історії колоніалізму, ми не є членом НАТО, і це трошки нам легше дозволяє говорити з африканськими країнами, з латиноамериканськими країнами. Ми кажемо, що це війна за агресію, що це імперіалістична війна, і що настав час для вас пристати на бік саме України. І не треба думати, що це Захід проти Росії чи НАТО проти Росії. А ні. Натомість це треба розглядати як агресія однієї країни проти іншої. Спроба захопити однієї країни на іншу. І в нас нам легше говорити про це, пам'ятаючи про нашу історію, нашу історію нейтральності. Перше питання стосуватиметься вас, пане президенте, і воно буде про найбільш обговорюване питання кількох днів. Це стосовно зернової угоди і зернової ініціативи як такої. Кілька днів тому Росія вийшла з цієї угоди, і буквально кілька годин тому вона обстріляла інфраструктуру в Одесі. Що далі буде з зерновою угодою? Чи зможемо ми постачати зерно? І яка підтримка вже є від наших європейських та західних партнерів? І ще одне питання до пана Тішика. Знаємо, що в Ірландії після Другої світової війни ви притримуєтесь позиції військового нейтралітету, однак з квітня цього року вже почали говорити стосовно зміни цього. Що чутно на цьому поприщі, зокрема, з огляду на те, що нещодавно в Україні почали з'являтися світлини того, що у збитому безпілотнику іранському Шахет знайшли деталі, які промарковані маєте зроблено в Ірландії. Чи чули ви про це? Чи проводите ви якісь перевірки? І знову ж таки, чи вплине це якось на зміну вашої позиції військового нейтралітету? Дякую. Якщо можна, я почну. Що стосується зернової ініціативи, по-перше, треба зробити. Я повторюю.
трішки прийдеться повторитись. У нас була угода між нами трьохсторонньою ООН. Ніхто з нас з цієї трьохсторонньої угоди не вийшов. Для нас вона продовжується. Але ми повинні говорити не тільки теоретично, а говорити, що на практиці. На практиці Росія вийшла з угоди між ООН і Туреччиною. Реакція ООН не позитивна на це. А з Туреччиною ми працюємо зараз на різних рівнях, включаючи різні зустрічі. І у мене буде інформація за деякий найближчий час, повна інформація, як ми бачимо продовження роботи, продовження діючого коридору. Фактично, коридор повинен бути в безпеці. Фактично, знаючи Росію, він не буде в безпеці, якщо ООН дуже чітко і дуже твердо не почне працювати на рівні генерального секретаря. Окрім його слів, які були достатньо потужними, потрібні практичні дії. Цього ми поки що не побачили. Друга історія, ну і більш їх зацікавленості повинна бути в цьому. Друга історія з президентом Туреччини, ми можемо обговорити, як ми будемо діяти з ним, як ми можемо забезпечити безпеку в цьому коридорі. Тут є різні аспекти. Ми піднімали питання щодо окремих конвоїв. Їх потрібно обговорювати не тільки з Туреччиною, з іншими нашими партнерами. Я збираюся це обговорити. Також я чекаю відповідь від наших військових, тому що і ООН, і Туреччина, і військові можуть всі сказати, що гарантії 100% ніхто не дає. Але це дуже легка позиція. Україну як державу ця позиція не та позиція, на яку ми готові йти. Тому що для нас потрібно, щоб коридор діяв. І ми маємо на це повне право. Далі, що стосується цього коридору, також дуже важливий пункт, що самі компанії, приватні компанії, приватний сектор, включаючи компанії, які орендують кораблі, і компанії, які є трейдерами тієї чи іншої агропродукції, вони самі вже давно звертаються до нас, кажуть, що ми готові на себе брати відповідні ризики, ми хочемо йти коридором. У нас є на це запит. Ми готові ризикувати, ми незалежна компанія, і якщо держава дає нам на це дозвіл, ми підемо і будемо на це брати відповідні ризики. Тут я також чекаю від Міністерства інфраструктури і від наших військових, я чекаю чіткий план. Якщо це робити, як це може бути? Тут потрібна також і міжнародна підтримка. Це ще один аспект, як ми повинні все подумати, проробити всі деталі і вирішити. Ми робимо це або не робимо. Далі в цьому всьому є ще один аспект, і ви це підкреслили тільки що, що Росія б'є по наших портах. Ну, по-перше, треба зрозуміти, вона завжди, коли так робить, вона примушує вас до чогось, і не тільки нас, і партнерів, і ООН, відкрити щось, зняти санкції з чогось. Багато різних розмов залаштунками того, що знає Україна, навіть так. Подобається комусь це чути або ні, але це факт. Ну, слава Богу, є у нас розвідка, і вона працює. Тому в цьому напрямку також треба працювати. Ну і вони б'ють по портах, це окрема історія, які нам потрібно захищати. І тут конкретно є дві системи на сьогодні. Це факт. Я домовлявся з Макроном і з Джорджією Мілоні, коли ми мали Сампте. Не будемо зараз говорити, де знаходяться ці системи, але вони працюють. Сампте працює, працює прекрасно. Якщо б у нас були відповідні додаткові системи, які держави нам надали, я вже сказав, то ці б системи захистили інфраструктуру Одеси. І не тільки портову інфраструктуру. Або це системи Patriot. Ви також прекрасно знаєте, хто нам ці системи Patriot давав, які партнери нам допомагали. Нещодавно з Шольцем я домовився про додаткові речі, але всього цього поки що не вистачає захистити
відповідну інфраструктуру. От в таких напрямках, ось в таких напрямках ми будемо працювати. Ireland is militarily neutral. Ірландія військово є нейтральною, але політично ми не нейтральною. Тут ми повністю підтримуємо Україну у боротьбі за незалежність, відновлення території. Хоча ми не є країнами-членами НАТО і не плануємо вступати до НАТО, ми тим не менш є партнерами. От НАТО ми також є партнерами відповідної політики ЄС. Ми знаємо про збиття того дрону, ми проводимо відповідне розслідування, ми не віримо, що якісь ірландські компанії могли порушити санкції, можливо, якась третя сторона порушила санкції, ми до цього дуже серйозно ставимо. Ми ще не говорили про кластерні боєприпаси, але наша позиція по цій зброї, що ми негативно до неї ставимося. Дякую.